Твоя думка. Дивним чином, я вивчала, чомусь ваша думка співпадає. Я вивчала. Аргументуйте, будь ласка. Аргументуйте ви, будь ласка. Я хотіла якраз можливість, я вважаю, що необхідно виконувати Мінські домовленості. І я вважаю, що якраз повернути територію Донбасу, людей Донбасу, для України це в інтересах України. А якщо, от, якраз в вашому питанні вже було, скільки ми будемо мусолити оці Мінські домовленості, скільки ми будемо чекати, поки повернути нашу територію і наших людей. Я не можу зрозуміти, в чому зрада в Мінських домовленостях. Нехай мені хтось пояснить. Джентльменів, які сьогодні говорили про те, що давайте є зрада. Зараз я звернусь з цим питанням до Сергія Лещенка, народного депутата 8-го скликання. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну тут навіть нема що пояснювати. Там переписано, що Україна має провести спочатку вибори на окупованих територіях, а потім отримає контроль над своїм кордоном. Відповідно, так, це будуть що? Вибори в умовах окупації. Ну, це нагадуємо. Я перепрошую, якщо в нас змагання, хто кого швидше перебуває, то я в цьому участь не беру. Якщо стосується моєї відповіді, то я повторюся, що вибори в умовах окупованих територій – це як вибори на території Німецької Демократичної Республіки в часи Хонекера, Штазі. І в момент, коли ця територія перебувала повністю під радянськими військами. Тому якщо ми хочемо такі вибори, то в принципі ми можемо не проводити, просто звести 5 людей від контрольованих Москвою угруповань, посадити їх в парламенті. Ну, звичайно, я не думаю, що вони далі ніж з Борисполя кудись проїдуть ці люди, але точно, тобто вони не зможуть навіть фізично, думаю, просуватися по Києву, оскільки знайдуться мешканці столиці, які дуже швидко пояснять, де їхнє місце. Але, в принципі, такі вибори нам не потрібні. І ці вибори можуть бутися лише, коли Україна, перше, отримає контроль над кордоном, друге, коли відбудеться, я б сказав, перехідний період для того, щоб на цих територіях почали працювати українські інституції, як телебачення, як Центр виборчком, як українські спостерігачі, зрештою рекламні агенції українські. А потім, можливо, після того, як цей період відбудеться, неможливо, а обов'язково, але можливо, це займе певний час, ті вибори можуть відбутися. Поки ми чекаємо на брифінг від наших представників в нормандському форматі в перемовній групі, я хотіла запитати, чому саме зараз з'явилася знову інформація про можливий примус України виконувати Мінські якраз за тим пунктами, як там прописано, знаючи заздалегідь, що, ну, принаймні, українське суспільство, більша його частина, ну, фактажно, давайте будемо говорити, ну, цього, ну, навряд чи можливо це, і бачите, як так обережно кажу, навряд чи можливо це дозволить, пане Сергій, чим вони, ким це інспіровано і з якою метою? Ну, ми бачили тільки інформацію, яку опублікувало німецьке пресове агентство. Джерелом цієї інформації могли бути або або Кремль, або Макрон, його офіс, або німецьке відомство канцлера. Скільки я бачив, це була витік все-таки з Франції. Але Україна чітко заявила, що ці умови є неприйнятними. Більше того, вся наша активність, вона передбачала, що давайте випробувати ці переговори з тим, хто є реальним, скажімо, підбурювачем цієї ситуації, який сидить в Кремлі, а не з його маріонетками. Тому Україна, я дуже сподіваюся, з сьогоднішніх переговорів в Парижі вийде з цієї саме точки зору. Ми зараз в режимі очікування, іншого ми просто й бути не може, тому що це не прийме українські громадяни просто. Та зараз треба відповідати за українських громадян. Ігор Шевченко. Вони самі знають. Ой, Мирош Шевченко, я перепрошую, зараз вам питання поставити. Не приймуть українські громадяни. Я також українська громадянка. Я це прийму. Запитання, чи не здається тобі симптоматичним відкликання законопроекту про перехідний період на окупованих нині територіях Кабінетом міністрів вчора, просто напередодні нормандської зустрічі? Саме цього законопроекту так боялися і наполягали на його відкликанні Російська Федерація. Чому це так відбулося? Я можу тільки, скажімо так, припускати, чому це відбулося. За моєю інформацією, там було багато зауважень і з боку правозахисних організацій, з українського боку. Якщо це дозволить якимсь чином зняти температуру, яка зараз досягає небачених висот, то я вважаю, що це невисока ціна. Тим більше законопроект як відкликали, так і внесли. Ви і я, як колишній законодавця, знаємо, що це питання 15 хвилин, це жодним чином не за. Безперечно, але цей законопроект лежав у Верховній Раді півтора роки, Сергій. Він не лежав, по-перше, півтора роки. Його ніхто не розглядав. По-друге, Венеціанська комісія висловила дуже багато зауважень. Дивіться, я хочу сказати симптоматично ще одну річ.
Якщо це ціна, зняти пару градусів температури, то це невисока ціна. Тим більше, це наш парламент, наш законопроект, ми можемо його в будь-який момент внести назад. Проблема в тому, Сергію, що вчора влада коментувала абсолютно по-різному причини відкликання. Зокрема, Арахамія сказав, що це не що це пов'язано з нормандським форматом зустрічі. Натомість Єрмак ще в понеділок казав, що це ніяким чином не пов'язано. А Верещук сказала, що воно пов'язано з зауваженням Венеційської комісії. Тобто три різних версії представників влади, вони дають підстави вважати, що влада все ж таки хитрує. І намагається підіграти, ну, якщо, окей, ну, не підіграти, але виконати вимоги Путіна, слухайте, для того, щоб сьогодні радники зустрілися в нормандському форматі. По-перше, вони вже зустрілися. По-друге, вже дав брифінг Блінкен, зараз я зацитую, що він сказав. По-третє, Сергій тільки що відповів, що якщо це знизить хоч частково градус, то чому не використати немає цю можливість? Питань, але в них вони не беруть переговори. Якщо це дасть можливість розморозити формат, ось, чому ні? От фахова я хочу, формат, я хочу дати інформацію свіжу, дивіться, по прес-конференції Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, вони розраховують на взаємні та прозорі, я перепрошую, заходи із Російської Федерації щодо України, ядерної зброї та ситуації в Європі. США готові на нові угоди та подальші перемови. Але агресію і провокації в Україні треба припинити. США тримає постійний діалог із Україною. Тобто, щоб ми зараз не обговорювали в рамках нашої внутрішньої політики, ми бачимо, що позиція не змінилася. Цікаво, звичайно, деталізація, ну, що можуть відповісти в письмовому виді, про що говориться далі. От Блінкен займається тим, щоб Польща і країни Балтії передали зброю України. Відповідь на пропозиції США готовимо до зустрічі з Лавровим. Що там буде в відповіді, Сергію? Ну, тут важко передбачити. Ми можемо тільки гадати на кавові гроші. Він сказав публічно, що там не буде нічого нового для України, тому що навіть текст був переданий завчасно Україні для ознайомлення відповідних корекцій. Сергію, якщо нічого нового... Але Блінкен говорив про те, що він не має, не бачить сенсу в зміні Мінських угод. Останнє запитання. Якщо... Він таке говорив. Як... Прочитайте. Останнє запитання. Зараз? Якщо там нічого нового не буде, то чи можемо очікувати на наступний раунд перемовин вже голів держав? Чи можливо двосторонніх перемовин? Який крок буде далі? От на вашу думку, вашу оцінку? Ну, я вам скажу, що, звичайно, нехай спілкуються лідери, нехай спілкуються їхні міністри закордонних справ, посли нехай спілкуються. Це буде спілкування за столом, обмін паперами, обмін думками, ніж це буде спілкування гарматами, пострілами, градами, стінгерами і так далі. Нехай це буде спілкування в такому форматі, який відповідає нормальному цивілізованому діалогу. І тому, якщо ми ще вийдемо на формат зустрічі перших осіб, це теж нормально. Головне, з чим ми звідти вийдемо. Для того, щоб вийти звідти переможеними, переможцями, я перепрошую, а не переможеними. Нам для цього треба бути сильними. І для цього ми маємо те, що нам зараз передають наші союзники, дуже ретельно готуватися за допомогою цього нового товару, вантажу, який до нас приїжджає кожного дня. І щоб, відповідно, ті, хто проти України планують злісні наміри, розуміли, що ці наміри не залишаться без відповіді. Дякую вам за коментар. Сергій Лещенко, народний депутат 8-го скликання, долучався до нашого обговорення. Я ж хочу додати інформацію, яку я трішечки до того анонсувала. Отже, трішечки історії, історичні справки. Беновіль, Мілан, Париж, Берлін і Мінськ. Розпочався у 2013-му, триває досі. Як проходили зустрічі у нормандському форматі, про що на перемовах змогли домовитися у різні роки, пригадаємо у нашому наступному матеріалі. 6 червня 2014 року у французькому Беновілі у Нормандії пройшли перші перемови. Петро Порошенко, Володимир Путін, Франсуа Оланд та Ангела Меркель обговорили хід російсько-української війни, її наслідки та задекларували бажання якнайшвидшого припинення вогню. Друга зустріч пройшла у Мілані у жовтні того ж року. Президенти та канцлерка обговорювали закон про особливий статус Донбасу. Його Рада ухвалила у вересні. Згодом, у лютому 2015-го, засідали вже у Білорусі. Саме тоді підписали невигідні для України Мінські угоди. Окрім обміну заручників, припинення вогню та відведення важкої зброї від лінії зіткнення, документ передбачає амністію та помилування воєнних злочинців. Також контроль над територією Київ зможе отримати лише після місцевих виборів. Досягнуто домовленість про звільнення всіх заручників. Вони звільняються загалом протягом 19 днів. Мають бути звільнені всі заручники, чому 19-14 днів відводиться на відведення
важкої артилерії, і 5 днів від завершення вироблення артилерії до точного виводу всіх залишень. 2 жовтня 2015-го у Парижі узгоджували відведення озброєнь калібром до 100 мм на відстань 15 кілометрів від лінії зіткнення. А за 2 тижні у Берліні розробили так звану дорожню карту імплементації мінських домовленостей. Україна наполягала на тому, щоб виконання безпекових умов і звільнення заручників передували виконанню політичної частини угод. Цей етап перемов майже не мав результатів, а розведення військ було зірвано. Ключом этих Минских соглашений является закон об особом статусе Донбасса, который должен быть имплементирован в украинский основной закон, в Конституцию. Наступна зустріч відбулася за 3 роки, знову у Парижі. Україну представляв уже Володимир Зеленський. Найважливіша дипломатична перемога тих перемов – звільнення з ворожого полону кількох десятків українців. У листопаді 2020-го радники керівників України, Франції, Німеччини та Росії онлайн обговорювали шляхи відновлення миру на Донбасі. Та результату не досягли, адже Москва вимагає виконання Києвом Мінських угод щодо виборів на Донбасі.